З числа важливих питань, які буде розглядати Верховна Рада протягом наступних днів своїх робочих, це ті, ну я хотів би виділити декілька законопроєктів важливих, які розглядались в рамках роботи нашого комітету з питань правоохоронної діяльності. Це проєкт закону України про використання геномної інформації. Це надзвичайно важливий, як на мене, законопроект. Над ним працювали фахові експерти і наш комітет доволі довго, тому що питання стосується індивідуальних особливостей кожної людини, їх використання. Мова йде про ДНК людини, і ми знаємо, що сучасна криміналістична наука безперечно використовує якісь традиційні методи і способи дослідження злочинів, але потрібно йти за новим уже часом, і тому використання нових технологій, якраз використання ДНК при доказі певних злочинів, правопорушень, які вчиняє людина, це новий, так би мовити, вид діяльності криміналістів, експертів. І використання цієї інформації, зберігання є надзвичайно важливим моментом. Тому що, ще раз кажу, стосується індивідуально кожної людини, її прав і захисту цих прав. Тому ми дуже ретельно цей законопроект готували, і він буде розглядатися в сесійній залі. Надзвичайно важливий законопроект, який стосується обміну засуджених, які в статусі перебувають військовополонених. Це важливо, тому що сьогодні достатньо велика кількість, на жаль, наших військових, військовослужбовців, цивільних осіб перебувають в полоні, перебувають на окупованих територіях. І, безперечно, ми маємо все робити, щоб їх повернути до себе, на Україну, на вільну територію. Але є міжнародні правові документи, які визначають порядок обміну військовополоненими. Це ряд конвенції є так міжнародних, Женевська і так далі. І ми є учасниками цього процесу, але сьогодні сама процедура потребує вдосконалення. Тому що, скажімо, окупанти вимагають, щоб при обміні військовополонених проти них були закриті всі кримінальні справи, всі провадження. І вони обмінювались просто як звичайні особи. Ми не можемо цього допустити, тому що якщо, скажімо, людина вчинила злочини на території України, вона обов'язково має понести покарання, незважаючи на те, що її вимагають обміняти як військовополонену. Тому всі ці питання відпрацьовуються, і ми теж будемо розглядати цей надзвичайно важливий законопроект. Але я хотів би окремо підкреслити, що вчора почала свою роботу тимчасова спеціальна комісія, яка буде досліджувати питання міжнародного кримінального права і міжнародного гуманітарного права в умовах війни, тобто використання і практична реалізація тих положень, які сьогодні в міжнародному праві стосуються захисту прав цивільних осіб, дітей, жінок, громадян похилого віку. Ви знаєте, що станом на сьогодні порушено більше 20 вже тисяч кримінальних проваджень, справ. Це дані, які озвучив нещодавно Офіс Генерального прокурора, які стосуються злочинів і правопорушень проти мирних громадян, цивільного нашого населення, які вчинили окупанти, військовослужбовці Збройних сил Росії, колаборанти і так далі. Так от, ми маємо доводити до кінця розслідування по цим злочинам, і ми маємо все робити, щоб покарання понесли ці особи. Але тут ми маємо враховувати, що діють норми міжнародного права, які визначають права таких людей. Вони теж якби мають бути певною мірою захищені. Але водночас ми говоримо про те, що надзвичайно серйозні за своїм складом злочини і правопорушення вчиняються на території нашої держави. І от для того, щоб ми могли використовувати досвід міжнародних, в тому числі кримінальних структур, таких як міжнародні кримінальні прокурори, міжнародний кримінальний суд, слідчі групи працюють у нас в Україні, і ми, депутати, які входять сьогодні до складу цієї тимчасової спеціальної комісії, будемо працювати спільно з ними для того, щоб на практиці реалізовувати міжнародний досвід і унеможливити в майбутньому
вчинення таких страшних злочинів проти українського народу, який робиться сьогодні.